Зараз говоритимемо про ситуацію довкола Бахмута. З нами на зв'язку керівник прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Микита Шандиба. Пане Микито, я вас вітаю. Доброго дня. У нас зараз під час ефіру буде на екрані QR-код. Уже бачу, він з'явився. Перейшовши за ним, наші глядачі можуть допомогти вашій бригаді із безпілотниками. Ми завжди під час нашої розмови його показуємо. Сподіваюся, що це ефективно. 5, 10, 15 гривень можуть допомогти нашим військовим мати очі і таким чином ефективніше нищити ворога і берегти при цьому своє життя. Микито, розкажіть зараз, наскільки безпілотники є невід'ємною частиною вашої роботи і скільки взагалі вам їх потрібно? Ну, я в кожному ефірі говорю, безпілотники – це чи найважливіша складова сучасної війни. Це наші очі, за допомогою яких ми спостерігаємо, знищуємо, розвідуємо, випереджаємо ворожі штурми на наші позиції. Вони роблять велику роботу і насправді це зараз рахується розхідним матеріалом, тому постійно закупляємо нові дрони, щоб активніше і продуктивніше вести бойові дії. Наскільки ворог майстерний у використанні БПЛА? Ну, ворог не такий майстерний, як ми, але все одно дрони він використовує, у нього вони є, він також вчиться, тому, в принципі, його не можна недооцінювати в цьому плані. Що досвіду у нього менше, це 100%. Використовує він їх не так ефективно, як ми, але він їх використовує також. Чи навчилися вони серйозно протидіяти нашим безпілотникам? Тому що теж нам бійці розповідають, що їхні реби і інші засоби отакої протидронної боротьби, вони теж просунулися у порівнянні з тим, що було місяць-два-п'ять раніше. Так, це правда. Останній час працювати мавіками стало набагато складніше, так як вони вчаться їх глушити, але все одно ми стараємось, вигадуємо теж щось інакше, нові програмні забезпечення і тому подібне, стараємось працювати. Ваша бригада зараз біля Бахмута обороняється, несе службу, наступає. Коли є така можливість, розкажіть нам загалом, як ситуація змінюється і чи є зараз можливість отакі контрнаступальні дії проводити? Ситуація насправді нелегка, але хлопці стараються щось зробити з цього. Наступальні дії, як тільки почалися на Бахмуті, було легше, вони не були готові. Зараз трошки ворог прокинувся, і штурмувати їхні позиції вже не так легко, як було це там два тижні тому. Хоч не дивлячись на це, хлопці дивляться, де ворог просідає, і стараються якісь дії робити. Росіяни, мабуть, взагалі не очікували те, що з нашого боку будуть контрнаступальні дії в районі Бахмута. Вони ж там уже собі медали і понавішували за переможну перемогу 100 тисяч втрат. Не 100% не чекали, вони вже змирилися з думкою, що от, ми стоїмо в обороні, вони там дотискають Бахмут, але ми трошки змінили їхні плани, тому маємо, що маємо наразі. Ви, мабуть, дуже сміялися, коли бачили новини з Білгородської області, де Росія оголосила план «Едельвейс», при тому, що Путін перед тим звинувачував вашу бригаду в нацизмі, тому що вона називається «Едельвейс». Як взагалі все це обговорювали? Ну, це така трошки абсурдна ситуація була. Вони на всю Росію, на весь світ кричали, що «Едельвейс» – фашистська назва, а зараз в Білгородській області – план перехоплення «Едельвейс» назвали. Ну, трошки дивна у них логіка. Ми, звісно, на це одразу відреагували, посміялися з цього. Ну, але вони трошки недолугі люди в загальному, тому дивуватись нема чому. Це точно. Ну, і зараз уже тепла пора наступає. Якісь потреби незакриті, можливо, у вас є? Що, передусім, враховуючи такі погодні умови, потрібно і, можливо, чим всі охочі можуть допомогти? Насправді, одне з найважливіших – це дрони, спостереження з повітря. Плюс, якщо є бажаючі допомогти, прилади нічного бачення, тепловізори також зараз дуже важливі. Це базове. В загальному решта у нас є.
Рада чути. QR-код на екрані. Зараз ми будемо розмову завершувати, тому якщо маєте бажання долучитися до збору на дрони для бригади Дельвейс, яка зараз воює на Бахмутському фронті, то я думаю, що і Микита, і усі його побратими і посестри будуть вам за це вдячні. Дякую вам дуже, Микито, що до нас долучилися. Це Микита Шандиба, керівник прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Едельвейс під Бахмута, був з нами на зв'язку.